Традиційно виїзна студія «Радіо Аверс» з передачею «Галерея вітань» працює на 5-му поверсі ЦУМу в «Арт Гелері». А тема ефіру важлива та хвилююча для кожного – поцілунки та примирення. Лучанин Андрій переконаний, потрібно швидко пробачати, аби не затягувати сварку надовго. На думку хлопця, велике значення мають саме сказані слова дорогій людині, а поцілунки – то вже потім. Було запитання, як ти вважаєш, Андрій, чи поцілунки грають роль в примиренні? Я сказав, що це вже більше фінал, ніж так. Я рахую, що більше грають самі слова. Дії – то сама собою, але вони мають бути в основному, щоб не призвести до самих сварок. Ось. Якщо вже брати в участь іменно вже дотики, як поцілунки, то мені здається, що більшу роль грають самі обійми. Не сваріться, тримайтеся разом, а то без друг друга нікуди. А от дівчата хочуть, аби хлопець, щоб помиритися після сварки, спершу поцілував, а вже тоді можна переходити і до розмов. Поцілунок – це одна річ. Це типу такий поштовх до початку примирення. Спочатку поцілувати, потім почати вже говорити. Але знаєте, пусті слова теж, як то кажуть, не сильно грають роль. Да. Головне – це вчинки, як то кажуть багато хто. І для жінки, і для дівчини головне – це вчинки в першу чергу. А тоді… Да. Ну, а поцілунок – це, так сказати, доповнення, яке грає дуже важливу роль. Завітала до галереї «Вітай» на 5-й поверх ЦУМу і пенсіонерка Лариса Франчко. Жінці вже 77 років, та вона активна і не пропускає жодної телепередачі на Аверсі, ще й пише вірші. Прийшла, бо там буває тут цікаво щось, хтось приходить цікавий, щось розказують, а людина хоче знати, хоча я старша і хочу багато знати. Дуже дивлюсь і люблю ту Аверс, люблю. Як не подивлюся, то мушу подивитися пізніше, але мушу. Намагаюсь не пропустити. Я бажаю вам всім успіху, щоб ви були такими хорошими, щоб ви висвітлювали все. Тож запрошуємо усіх стати співтворцями наступного ефіру «Галерея вітань» на радіо Аверс. Приходьте у п'ятницю, 3 вересня, з 16 до 17 на 5-й поверх ЦУМу в Арт Гелері. Цього тижня особлива нагода. Будемо вітати з днем народження наше улюблене місто Луцьк. Приєднуйтесь, і вас почує вся Волинь.